Вантаж до Авдіївки. Близько 20 тонн зібрали силами мешканців області. Нині все це поїде до бійців 15-го та 16-го батальйонів 58-ї бригади. Акумулювали допомогу на базі Департаменту цивільного захисту населення Сумської облдержадміністрації. Це продукти харчування, це пічки, це теплі речі, ковдри. Ну і картопля, тобто в основному це продукти харчування, бо вони потрібні завжди, ви розумієте, тим більше це домашні продукти. Я бачив, з якою любов'ю люди приносили, особливо бабусі, воно так зворушливо було. Якщо все нормально, ми сьогодні в ніч виїжджаємо, завтра о 10-й я повинен бути там, десь, ну, з 10-ї до 12-ї, якщо не буде якихось моментів, думаю, що завтра в обід вже допомога буде там. Це другий 20-тонний вантаж, який поїхав із Сум до Авдіївки за останні півтора тижні. Нагадаю, після серії артобстрілів, що їх здійснили російські війська, місто залишилось без води, газу та світла.